Чотириденний робочий день підвищує продуктивність роботи компанії. Такого висновку дійшли в японській філії корпорації Microsoft після того, як дозволили працівникам місяць не працювати по п'ятницях. В результаті продажі збільшилися на 40%, на 23% знизилося споживання електроенергії і більше, ніж удвічі, зменшилося використання паперу в офісі. Існує подібна практика і в Європі. Бельгійці, приміром, дозволяють 1-2 дні на тиждень працювати віддалено, вдома. Які ще бонуси і корпоративні коржики пропонують працівникам, розкаже Олена Абрамович. Із чаєм і котом під боком. Анна Маленчук із дому працює двічі на тиждень. В ліжку і піжамі. Анна – аналітикиня у проєкті від Євросоюзу в Брюсселі. Каже, коли влаштовувалася на роботу у контракті, було вказано – працювати кілька днів віддалено – це право, підкріплене бельгійськими законами. Треба лише попередити керівника листом. Коли я писала цей перший емейл, було трошки незручно, як на це відреагують. Але після першого разу все пройшло чудово. Я ніяким чином не відчуваю ніякого дискомфорту, коли пишу ці емейли. Це так роблять всі, так працюють всі. Бельгійські закони не зобов'язують, а дозволяють роботодавцям відпускати працівників. Практикуються 60% компаній. При цьому вони повинні забезпечити працівника технікою для дистанційної роботи, телефоном і комп'ютером, а також оплатити рахунки за інтернет. Бельгійці люблять такі умови, особливо влітку. Анна, як і її колеги, часто відсутня у четвер і п'ятницю. Головне, каже, бути на зв'язку. Це не канікули, це не холідейс, не відпустка, це робота. Тому якщо твій супервайзер в той день, коли ти працюєш з дому, наприклад, в четвер, а ти десь там на морі, тобі напише в 10 ранку, потрібно вийти на скайп і поговорити з приводу там якоїсь доповіді, якоїсь презентації чи звіту, ти маєш бути онлайн і маєш відповісти. Гнучкі бельгійські компанії і щодо часу початку роботи. Комусь із працівників треба виспатися, комусь уникнути заторів на дорогах, розповідає українка Катерина Згадзай, яка працює у страховому бізнесі. Я можу починати з 8 до 11, закінчувати з 4 до 8, плюс ще обід, максимум 2 часа. Тобто доволі неплохо можна планувати свій день. Сходити, наприклад, там, к врачу, відвести дитину в школу, там, сходити на якесь собрання. Головне – відпрацювати свої 8 годин. А якщо менше, принаймні виконати потрібний обсяг роботи. І це не єдиний спосіб, яким роботодавці задобрюють підлеглих. Катерині, приміром, платять подвійну зарплату – в грудні і в травні. А ще дали автомобіль. Машина – це вважається в Бельгії як частина зарплати. Тобто, коли вона тобі видається, вона повністю твоя, ти можеш і розпоряджатися, як хочеш, можеш їздити з нею в відпуск, вихідні і так далі. Оплачується повністю і страхування, шини, бензин. Тобто я на неї взагалі нічого не трачу. Авто, звісно, дають не всім. Зазвичай менеджерам середньої та вищої ланки. Тож половина нових машин на дорогах Брюсселя – корпоративні. Важливі й комфортні умови в офісах. Часто там є медична кімната для процедур із зціджування молока, фітнес-зали і, відповідно, душ. Якщо хтось вирішить побігати в обідню перерву, потім може тут помитися. Бельгійка Ханка працює в юридичній компанії. Невеликій, проте з хорошими умовами. В офісі, наприклад, є навіть простора бібліотека з професійною літературою. Треба взяти книжку, просканувати в онлайн-системі. Кожен може зробити це сам. Не треба бібліотекаря. А ще велика кухня із мікрохвильовкою та посудомийкою. Безплатні кава, чай, печиво, хліб, свіжі фрукти. А тут у нас зазвичай суп. Щопонеділка – сирний, у вівторок – морквяний і так далі. Усі люблять, і це добре для здоров'я. А для тих, хто скаржиться на біль у спині, через сидячу роботу є столи, які рухаються. За ними можна працювати стоячи. Секрет такої креативності та любові роботодавців до працівників у бажанні зекономити, каже партнер цієї юридичної компанії. Інструменти мінімізувати податки шляхом збільшення витрат. Наприклад, ваучери на їжу. Ви щодня отримуєте ваучер на 9 євро, яким можете розрахуватися у супермаркетах. Таким чином ви маєте додаткові 9 євро в день, з яких не платите податків, а компанія зараховує цю суму у витрати. Система оподаткування в Бельгії прогресивна. Що більше заробляєш, то більше віддаєш. Буває, що й половину зарплати. Така машина стоїть, наприклад,
им она обходится где-то 1200 евро в месяц. Если они мне выплатят это деньгами, то у меня останется максимум 500 евро. То есть налоги сидят больше половины. І за ці гроші я собі вже, понятно, ніякої машини не дозволю. Ще одна причина лояльності політики роботодавців – це, звісно, бажання підвищити продуктивність. Чим комфортніші умови, тим кращим буде результат. Є дослідження, які показують, скільки стресу отримує людина від стояння у заторах годину чи дві. Що стається, коли люди змушені прокидатися о 5:30 ранку і не досипають? Усе це притуплює роботу. Не останню роль відіграє й боротьба за таланти. Кожна компанія вигадує бонуси, щоб привабити тих працівників, які відповідають її філософії. Фіскальний тиск та висока конкуренція змушують бельгійських роботодавців бути творчими. Хтось організовує щоп'ятниці дармове пиво, а хтось доплачує тим, хто добирається до роботи на велосипеді. Буває, пропонують прати і прасувати працівникам сорочки, або ж дозволяють приводити в офіс домашніх улюбленців. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер».